Навальний. Що, в Україні більше новин ніяких немає? Треба знову брати все в свої руки, та? Хлопчику, узвару нам принеси, ми на ефір летимо. Ютуб на тиждень заблокував обліковий запис Дональда Трампа. Компанія занепокоєна, що його контент може провокувати насильство. Ну, максимум, на що здати наш блог – це провокувати легку екзистенційну кризу, розібравшись із вами в головній дичині зі світу медіа. З вами, як завжди, Андрій Андрійович Кучкави і Політ Інокентійович, Заміокулька Ста, Ангеліна Сергіївна, Homo sapiens. Говоримо про усе найважливіше, що неслося у світі медіа, бо якщо вчора ви щось пропустили, то сьогодні з вами це хтось має наздогнати. Ломакіна єсти де й тут. Погнали! Как же нам защититься от радикалов и националистов, которые будут силой нас заставлять разговаривать на неродном языке? Так ясным помаранчевым заревом горіли гузна у проросійських ЗМІ та політиків після набуття 16 січня чинності 30 статті закону про українську мову, яка визначає мовою обслуговування споживачів українську. Нужно что-то делать. О, може маніпулювати законодавством? Так вони і зробили. Бо на думку проросійських політиків, українські закони ніхто не читає. Наприклад, Олена Лукаш та Вадим Рабінович порадили звернутися до 10 статті Конституції України, щоб відстоювати своє право спілкуватися українською у сфері обслуговування. У статті написано: «В Україні забезпечується вільний розвиток російської та інших мов нацменшин». Далі цікавіше. Канал «Інтер», де усе коментує співголова ОПЗЖ Юрій Бойко, транслював його думку, що закон посилює напругу у суспільстві та порушує конституційні права громадян. Так, на норму мовного закону, яка почала діяти від сьогодні, відреагували в опозиційній платформі «За життя». За словами співголови партії Юрія Бойка, такі обмеження призведуть до напруги у суспільстві. Політик впевнений, що карати за мову, якою розмовляють мільйони українців, не можна. Політсила вже внесла до парламенту законопроекти, щоб відновити права російськомовних громадян та представників інших національних меншин. Обурення керівника молодіжного крила ОПЗЖ і за сумісництвом генпродюсера телеканалу 112.ua Артема Марчевського цитували медіа Медведчука та інші ресурси. Ну і як же обійтися без Іллі Киви у мовному питанні? У вас є можливість проводити тренування на українському мові? Да? Ну, а ви не чувствуєте здесь от давлення і дискримінації? Сайт «Страна.ua» навіть видав цілий гайд. Що робити, коли вас кошмарять за російську мову? Російські медіа так само не відставали, ну як же без них? Звідти можна було дізнатися, що ми на шляху до фашизоїдної диктатури. У нас геноцид російськомовних та насильницька українізація. А українці залякані, бо радикали тероризують населення країни. Вот, закон притісняє наше право говорити на русском язикі. Це насильственная українізація. Що? Здається, ви щось наплутали. Ну, звичайно, це повне звірство в Україні в публічних сферах говорити українською. Але ж ви в курсі, що в Україні людина має повне право не володіти російською, бо вона взагалі-то вважається іноземною. І це право має як клієнт, так і обслуговуючий персонал. Почуйте мене, не українською, а російською. Окей, уявіть собі. Приходить людина в український магазин і не може отримати послуги державною мовою, бо власник бізнесу вирішив обслуговувати її іноземною за замовчуванням. Ну це ж повний абсурд! До речі, пам'ятаєте маніпуляцію з 10 статтею Конституції України? Це там, де про вільне поширення і розвиток російської та інших мов нацменшин. Так от, у 30 статті мовного закону є третій пункт. Він свідчить, що клієнт може попросити перейти на мову, яка йому зручна.
Це означає, що вас можуть обслуговувати будь-якою іншою іноземною мовою, і російською, зокрема. Звичайно, якщо персонал нею володіє. Так, на рівні закону забезпечується клієнтоорієнтованість бізнесу. Получається, ніхто нікого не притісняє? Виходить, що ніхто нікого не притісняє. Але проросійські ЗМІ та політики не змогли пропустити можливість та через приховування інформації і маніпуляції посіяти паніку в українському суспільстві. Чомусь за кордоном ви не щиняєте гвалт, коли вас не можуть обслуговувати російською? Може вам показати на карті українські території, щоб ви нарешті заспокоїлися? Вау, це що, метеоритний дощ? А, це проросійські політики і медіа літають на палаючих гузнах. Красота! Кажуть, це добра прикмета. Російський канал СТС з державними інвестиціями купив права на адаптацію «Ліги сміху» у студії «Квартал 95». Права продала шведська компанія EcoRide, з якою співпрацює «Квартал». Російський телеканал СТС анонсував на 25 січня кастинг команд на проект «Ліга сміху», який вони проведуть разом з Міжнародним союзом КВК. У «Кварталі 95» пояснили, що канал має право долучати третіх осіб до виробництва продукту. Видання «Ліга.нет» дізналося, що за один епізод такого шоу можна отримати приблизно від 10 до 15 тисяч доларів. Цікаво, що Володимир Зеленський і досі є одним із співвласників торгової марки «Ліга сміху». Цікавить питання, чи заробить президент України на цій угоді? Формально він не власник «Кварталу 95» і напряму від продажу заробити не може, однак може отримати прибуток від роялті, тобто прибуток від використання торгової марки. Насправді дискусія у цій новині набагато ширша. Питання в тому, чи взагалі етично співпрацювати українським творцям з каналами країни-агресора. І тут кожна компанія сама робить свій вибір. У російській лізі сміху, наприклад, братимуть участь команди з Одеси, Харкова, Запоріжжя, окупованих Донецька та Криму. Ну а в соціальних мережах уже почали називати лігу сміху власною Ліпецькою фабрикою президента. Це відсилка до президентських дебатів 2019 року, коли Зеленський глузував з Порошенка через фабрику Курошен у російському Ліпецьку. Чому ваші цукерки досі можна вільно купити в магазинах Москви? Обзиваєшся на мене, переводиш все на себе. Хто як обзивається, той сам так називається. Вова робив кола, а Петруся – сани. Петруся їздив кіньми, а Володя – саме. Петя пекатий, соломою напхатий, гвіздочком пробитий, щоб не був сердитий. А тепер трошки мімімі. З СММ-ницею Укрзалізниці стався курйоз. Вона випадково написала в телеграм-компанії, що йде за молоком, після того, як добросовісно поставила пост на Фейсбук про приміські поїзди. Але помилка не залишилася непоміченою. Укрпошта твітнула свій варіант цього допису. І понеслося. Найбільш вільнодумні підхопили цю ідею. І так СММ-ниця Укрзалізниці розпочала справжній флешмоб. Ось театр на Подолі зі своєю уже фірмовою манерою сміливо ввести соцмережі. А ось служба доставки. Долучилася також система прозорих закупівель «Прозоро» та інші сторінки, медіа та бренди. Навіть Вища рада правосуддя взяла участь у флешмобі. СММ-ниця Укрзалізниці не розгубилася і подякувала за увагу до сторінки компанії. Керівництво ж цю ситуацію поки що ніяк не прокоментувало. По-перше, це дуже круто, що колеги не затюкали СММ-ницю, а підтримали її флешмобом, знівелювавши невдалий пост. По-друге, класно, що в комунікаціях державних установ і підприємств є місце для творчості та свободи. Ну, а по-третє, у глобальному контексті цей флешмоб показує, що зараз мода на людяність. Усі ми лажаємо, ну правда. І так приємно, коли бренди, на перший погляд серйозні та великі, вміють посміятися і продемонструвати свою неідеальність. Це викликає довіру. Так, обгидила Шарія у Фейсбуці, зараз бігаю за подачкою до Сороса і обгиджу ще кілька каналів Медведчука. Є. А поки що це все, що неслося цього тижня. Підписуйтеся на сторінки Детектора Медіа у соціальних мережах, щоб не пропускати наші блоги. А це було шоу Ломакіна Yesterday. До вчора!